Всем привет, с вами Ваня и Денис. Всем привет, ребят. Це друга часть з кабінету. Ми зупинились знову цю часті. Да. Знову цю показували, що буде один ось цей чин. Ось його. Там, де 60-ті серії в першій часті, хто не бачив. Так, да. Хто не бачив 60-ті. І вовк. Там тут зменці самі. Хто не бачив, тут він. Воно туалет. Воно там око було і ось. Він йому щось говорив. Він йому сказав, біжи отсюди, дурак. Телевізор і воно щось. Це дівне. А, да, це дівне. Воно світить. Як воно? І тут він виходить. Хто не робиться? Так, це дівне. Учений. Учений тівмен. Ну? Чого ж? Подивіться. Отут і перша партія 67 серії. А ми дуже давайте, щоб ми не гортали прям серії дуже багато. Ні, давай. То включимо, щоб багато серій не гортати, зразу весь епізод включимо. Щоб краще було. Вони тут тихі. І воно появляється. Чек там Дафубом його жена, походу, я так думаю. Який? Дафубум і тіві гуном? Ні. Чого? Ні, Дафубум і його жена. Там, якщо при... Якщо Дафубум, то Дафубумина? Ну так. Я не знаю, як її чесно звати. Кстати, Дафубума звати Олексій Герасимов, хто не знає. Вони прожили всю свою життя від першого, від 10-го сезону до 67-го. Або 68-го. Від першої серії до 68-ї серії. Це скільки їм треба було серії пережити? Дуже. Прям дуже. І оце виходить, оцей... Агент із дуже отой, ну коротше, серії дуже мало, дуже довго гортать. Всі серії передаються. Все, зараз я вам, ребята, покажу.
Сейчас я вам покажу. Очистить все, мы сейчас я покажу, в какой серии винаж був. Ой, это все дуже далеко, я бы сказал. Так, где же эта серия? Осё, оце він. Осё. Осё. И осё. То есть оце він чорним? 28 серии. Він уже 40 серий прожив. Бе. Вот. У нього з кров'ю вона. Біла із кров'ю у нього тільки що була. І спікермен там давав йому ліща, і він зону йому дав ліща. Який Тімімен це Скібіді учений? Ну, Скібіді. В прошлих серії, в прошлих серіях він, в нього був білий туаліт, а тепер учений. Уже вчора. Дуже він сильний. Ти такий камерамен показує, тобі не здобувається. Агенти можуть з ядра, ну, титани усі можуть з ядра стріляти. Може джемен гідру проробити. І який дурак йому міг телевізор проробити? Дивіться, ви бачили? Він йому, типа, у нього защитна. Защитна очки на защитна. Лінза? Да. І диви, йому його зняли, цю лінзу, і тепер він починається, і дивіться, і зараз голову відпілять. Ну, не відпілять, ну, коротше, повредять. Менше появиться, а тут же Вентузмен должен появляться. Чого? Ні, він вже появився. Його вже вбили. Нам не позиралися, а ти? Ні, це вже Вентузмен.